Всі ми знаємо, що на кожну якусь відому, оригінальну і класну річ завжди створюються дешеві підробки. Ну, типу, Абібас, Шанель номер 6, Дольче і Собака. В російської пропаганди теж є дешева копія. Білоруська. І от це от вот їх наслідники. От Шухевич, Бандера, Коновалець, этот Ксьонц, этот при немцях, который был, как его? Гадлевский, да. Вот они все. Вот они все. Мы вас, внуки партизан, меня дед полный кавалер ордена славы, второго деда сдал партизан, его расстреляли, сдал полицай, прошу прощения, его сдали немцы. Мы вас будем уничтожать. Мы вас будем добивать до последнего немецкого и американского халуя. Білоруси, ну а точніше білоруський режим державний, який окупував Білорусь, намагається повністю косплеїти московських чебуреків у піджаках. Але є там, знаєте, в них така одна відмінність. В Лукашенка все це дуже-дуже-дуже дешево. У нас уборочна, якраз зараз на полях саме время збирати бахчеви. Накануні ця робота почалась на подвір'ї глави государства. І сьогодні, після офіційних мероприятий, к процесу підключився сам лідер. Білоруський президент был и остается человеком от земли. Александр Лукашенко работал с командой помощников. Дело спорилось. Головна зірочка їхньої Лукаганди – це Азарьонок. Цей, вибачте, мутант до свого зіркового часу переважно висвітлював роботу колгоспів. Але передивився всі дома відеокасетки зі своїм кумиром Соловйовим. Оця ця жовто-блакитна жупанна свинарня там аж к походу на Білорусь наших нациків готовила і підбивала. Тільки кров, тільки поход, інтервенція, поможем, підсобім. Що ви можете, хрюкозаври? І під час протестів у Мінську Азарьонок схопив свого птаха удачі за дупу. Тобто ви не розуміли, що ви толкаєте на гражданське протистояння з силовиками? Что потом будет эскалация насилия, что кто-то может пострадать. Извините, пожалуйста, когда вы звали... Ну, я сейчас, понятно, мы с вами в одинаковом статусе. Я понять хочу, вот люди, которые это все там организовывали, вот эти вот люди, которые здесь это организовывали, вот когда вы зовете на акцию, когда вы призываете бибикать, когда вы призываете, значит, ходить, шатать и хлопать и так далее, вы думали о бабушке с диабетом, которая сидит на Пушкинской, которая не может заснуть? Це настільки комічний персонаж, що сприймати його поту без успішки, я не знаю, як вам, мені просто важко. На те, як він погрожує Європі та Україні, можна дивитись вічно. Хто, вражини, рохкайте! Білорусь – ядерна держава. Государство, обладающее возможностью в случае нападения на его территорию ответить тактическим ядерным оружием. Будет плавиться Варшава и потонет Вильнюс. Вы не против, если еще трошки? Беларусь – ядерная держава. Будет плавиться Варшава и потонет Вильнюс. Але ж головним хедлайнером у Білорусі є ніякий не Азарьонок. Це лише такий, знаєте, дешевенький розігрів. Головний пропагандист, насправді, сам Григорович. Головні наративи кремлівської пропаганди Лукашенко озвучує особисто і робить це явно із задоволенням, що хоч комусь потрібен. Поки вони там розвернуться і перешлють сюди якісь війська, ми вже будемо стояти у Ла-Манш. Єдина проблема Лукашенка, що він часто починає імпровізувати і занадто прикрашає кремлівську методичку. Ми чекаємо. Французы будут защищать Украину. Слушайте, смех. Это все разговоры. Никакие французы туда не полезут, и никто там защищать их не будет. Це, знаєте, такий синдром впливового вахтера, але планетарного масштабу. Він і Польщу знищував, і Україну захоплював. Так вони хочуть, щоб не в Європі воювали, вони хочуть, щоб ми з України воювали. А, понятно. Україна ніколи з нами не буде воювати. Ця війна продлиться, Володя. Ну, максимум 3-4 дні. Григорич і НАТО приструнював, і з ядеркою обіймався. Що стосується ядерного оружия, ми на території Білорусі мали саме сучасне на то время, оно і зараз на вооруженні в Росії, саме сучасне стратегічне оружие. Були розміщені, я їх бачив, як я говорив, обнімався з ядерною боєголовкою, стратегічного назначення. Але ж кожне слово Лукашенка, звісно, окрім його маленьких імпровізацій,
згенеровано в Кремлі. Лукашенко, по суті, найдорожчий путінський пропагандист. Ось його суть. Куди там Симонян зі своїм Russia Today? У цього вусатого кнура ціла Білоруса forever. Ну, він думає, що forever, насправді ні. Куражитись йому залишилось недовго. Режим Лукашенка проіснує рівно на хвилину довше за путінський. І це факт. Ну, наприклад, в енергетиці, к сожалению, мы наблюдали серию ударов по нашим энергообъектам в последнее время и вынуждены были отвечать. Я хочу подчеркнуть, мы даже исходя из гуманитарных соображений зимой не наносили никаких ударов, имея в виду, что не хотели оставить без энергоснабжения соціальні учреждення. Тож, давайте так, цьому фейку про білоруську дешеву підробку я ставлю 9 гойд із 10. Бо хоч яку несусвітню маячню вони верзуть, скільки нових образ про Європу та Україну вони вигадують, білоруська пропаганда все одно не дотягує до свого цього мерзенного оригіналу. Хоча дуже цього прагне. Мушу визнати, Росія – унікальна країна. Ось дивіться, в ній мешкають унікальні тварини, в яких є унікальна властивість – вважати себе людьми. Хоча нічого спільного з людською цивілізацією в них немає. Ось на з'їзді російського товариства політологів. Хоча, блін, вже звучить якось смішно, як фейк, адже немає в Росії політики, які там можуть бути в біса політологи. Окей, скажу так. На з'їзді російського товариства пропагандистів. Ось. Виступив губернатор Калінінградської області Аліханов. І заявив, що в нападі Росії на Україну винен. От, друзі, от ніколи не здогадаєтесь. Готовий на будь-яку суму з вами заручитись. Кант. Кант винен. Еммануил Кант, родившийся тут вот уже почти скоро, как 300 лет тому назад, имеет почти прямое отношение к тому глобальному хаосу, глобальному переустройству мира, с которым мы сейчас сталкиваемся. Больше того, он имеет прямое отношение к военному конфликту на Украине. Вам не почулося, друзі? Росія напала на Україну через німецького філософа 18 століття Еммануїла Канта. А все тому, що великий мислитель просував ліберальні цінності, які дуже дратують Російську Федерацію. Це Кант винен в тому, що люди тепер мають права, і, о Боже, вони самі обирають з ким займатися сексом. Кант, як ти собака міг? Признати міжнародне общественне движення ЛГБТ і його структурні підрозділення екстремістськими і заборонити їх діяльність на території Російської Федерації. Те, що Канту добре, росіянину – смерть або в'язниця. Але орки, вони ж такі створіння, що навіть коли щось їм дуже не подобається, вони його все одно вкрадуть. Ось і Канта вони вкрали в Німеччині, як унітаз під Києва. Подивіться. Кант для нас – це наш русский трофей, як і все, що ви бачите в Калінінградській області. Ну, як звісно, любой рачительний хазяїн должен розібратися, що ж досталось йому по наслідству. Конечно, русская мысль часто оппонировала Канту, спорила с ним. Ну, стоит задаться вопросом, почему Кант вызывал у нас такую реакцию. Есть еще и другой вопрос, которым тоже можно задаться. А что, если бы Семилетняя война закончилась иначе, и Восточная Пруссия стала бы нашей уже тогда? Мог бы состояться русский философ Кант? Как он повлиял бы на нашу мысль, на нашу культуру, и как она повлияла бы, в свою очередь, на него? Философ Кант. Це їхній трофей, який вони захопили разом з Кенінсбергом. Як назвати людей, які захоплюють філософа, померлого 300 років тому? Як взагалі назвати, давайте, тих, хто називає трофеєм Канта? Правильно? Шизофреники або дикуни. Ну, щось не чув я, аби італійці називали Архімеда своїм трофеєм, бо Рим колись захопив Сиракузи. Чомусь британці не називали своїм трофеєм Будду і Крішну, хоча вони так колись захопили Індію. Я уявляю взагалі парад в Лондоні на честь анексії Будди. І всі такі з георгіївськими стрічками. На таке спроможна лише країна дрімучих варварів. Це в природі російського імперіалізму. Апропріація, тобто привласнення, а по-російськи це ушкуйничество, чужого надбання. Особливо росіяни всю свою історію полюбляли поцупити культурну спадщину, ну, як наш борщ. Що стосується сланцевої нафти. Ну, давайте ми подождемо, коли американці втратять гроші на нові технології.
по добыче сланцевой нефти. А потом и у них цап-царап. Посмотрим, вообще мы заинтересованы в этом сегодня или нет. Але ж ми про особистостей. І ось вам типовий приклад. Григорій Сковорода. Російська імперія теж оголосила його своїм трофеєм. Сковороду переробили з українського мудреця на руського Сократа. Бо не могло такого бути, аби в колонії був свій філософ, а в Росії – ні. Україну необхідно було якось зобразити відсталим краєм, у який прийшла імперія і принесла нерозвиненим тубільцям цивілізацію. І ми отакі. Всі вже не голі, в шароварах, дуже цьому раді. Всі, як ви сказали, южно-русські землі були передані при формуванні Совєтської України, от період створення СССР. А знаєте, кому росіяни протиставляли Сковороду в імперії? Канту? Кант вже тоді був небезпечний для Росії, бо оголосив автономію суб'єкта, котрий сам собі дає моральні закони і стає самовладною істотою. Для імперії це просто загибель. Їй потрібні тупі мурахи, а ще краще тупі безхребетні хробаки, які зможуть жити навіть без голови, просто з однією дупою. Сохраняя свою веру и убеждения, отложить распри и разлады, какими бы важными они ни казались сторонам конфликта на сегодняшний день. И быть в единстве с тем, кого промысел Божий поставил управлять Россией. Как бы это лицо ни называлось в истории – великий князь, царь, император или даже председатель Государственного комитета обороны и верховный главнокомандующий вооруженными силами СССР. Сегодня эту ношу, крест и ответственность несет президент Владимир Путин. Не випадково губернатор тимчасово окупованої Кенінсбергської області закликав провести ревізію спадщини німецького філософа Іммануїла Канта і надати йому російську інтерпретацію. Філософ має бути таким живим собеседником, його ідеї потрібно обговорювати, пересматривати, спорити з ними, інтерпретувати в духі часу, о чому сьогодні, я так розумію, ми будемо багато говорити. Іменно такий діалог з філософом, його філософія, рождає подлинне мислення і, значить, є формою найвищого уваження к нему. Я, знаєте, вже уявляю цю російську так звану інтерпретацію. Людина як особистість має право закрити пельку і відкривати її тільки для того, щоб лизати чоботи керівництву. Кант. Уважаемый президент Российской Федерации Владимир Владимирович Путин, сообщаем вам о возможной противозаконной преступной деятельности губернатора Ставропольского края Владимира Владимирова, возможно, работающего в сговоре с внутренними врагами, иноагентами, по указанию руководства зарубежных антироссийских центров в интересах спецслужб Украины и стран НАТО, которые нацелены на дискредитацию действующей власти. До речи, на счастье, Німеччина вже відреагувала на цю шизопропаганду. Канцлер Олаф Шольц, на відміну від Таурусів, тут сказав чітко. У відповідь він заборонив російському президентові навіть цитувати німецького філософа. По мнению німецького політика, у Росії нет права присваивать себе Канта, потому что война Путина на Украине противоречит всем основополагающим утверждениям рожденного в Кёнігсберге філософа. Але Путін може не переживати, адже в нього є власний кишеньковий філософ Дугін, який тепер відомий на всю Америку. І тепер навіть поплавлені трампісти змогли побачити звірину, відсталу, абсолютно фашистську натуру кремлівського режиму. І Френсіс Фукуяма правильно вказав, що крім лібералізму більше немає ідеології. І лібералізм полягає у визволенні індивидів від будь-якої форми колективної ідентичності. Існували лише дві колективні ідентичності для визволення. Гендерна ідентичність, оскільки вона є колективною ідентичністю. Ви є чоловіком або жінкою колективно. Таким чином ви не могли бути самі по собі. Тому відбулася визвольна гендерна. І це призвело до трансгендерів, ЛГБТ та нової форми
сексуального індивідуалізму. Я коли дивлюсь на це обличчя Такера, серйозно, мені здається, що він реально шокований, що цього божевільного випустили з палати і змусили вдавати, що в них, типу, тут інтерв'ю. Дякую. Дуже вдячний за запрошення і ласкаво просимо до Москви. Звичайно, дякую. Так, ми говорили про камеру. Справді, ми вели розмову, яку не збирались записувати. Просто хотіли зустрітися з вами. Але те, що ви сказали, було настільки цікавим, що ми взяли пару камер і зняли це. Росія унікальна ще тим, до речі, що вона перетворює на гній все, до чого торкнеться. Давайте просто зараз порівняємо, яким був Кенінсберг до окупації і яким красеним став Калінінград при Росії. Поразка Третього Райху у Другій світовій війні спричинила фактичну ліквідацію німецької державності. Крім того, у 1945 році Радянський Союз забрав собі частину Східної Прусії разом з її столицею Кенігсбергом, перетворивши її на область у складі Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. Вже 1946 року місто було перейменоване на Калінінград, а область, відповідно, стала називатись Калінінградською. Попервах, совєти намагалися зробити з тамтешніх німців радянських громадян. Але у 1947 році почалися масові депортації і фактичне заміщення населення. Замість депортованих німців до Калінінграду завозили сотні тисяч нових мешканців, переважно росіян. Паралельно розпочалася агресивна русифікація і радянізація. У центрі Калінінграда поставили пам'ятник Сталіну, який згодом замінили на статую «Мать Росія». Головний храм міста, кірху святого сімейства, перетворили на концертну залу, а у лютеранській Кройцкірхе спочатку розмістили автомайстерню, а згодом, вже у 1980-х, віддали напівзруйнований храм РПЦ. А головне, радянська влада вирішила позбавити Калінінград його історичного спадку. Старовинну частину міста, зруйновану бомбардуваннями під час війни, відбудовувати заборонили. А у 1960-х був знищений середньовічний Кенігсбергський замок – найбільш визначна історична пам'ятка міста. З тим, що німецький Кенігсберг став російським Калінінградом, всі, здається, давно змирилися. Але у 21 столітті Росія відкрила скриньку Пандори. Анексувавши Крим і зазіхаючи на решту територій України, Москва поставила під сумнів міжнародно визнані кордони держав. І тепер важко передбачити, де через 5 або 10 років пролягатимуть кордони самої Росії. І чи існуватиме ця держава взагалі? Тож давайте так, друзі. Російській дрімучості я поставлю 10 гойд із 10. Адже тут все очевидно. Але, друзі, ми так подумали, в Росії, напевно, є шанс врятуватися. Він єдиний – увійти до складу України. Будьте пильними і читайте ресурси Центру стратегічних комунікацій, аби бути стійкими до російської пропаганди. Побачимось!